Классная шумеечка, а? Вот это я удачно зашел. А если тебе треба ломбард, то это не тот. А что за часики? Это разумные часы. Оно подаровал. А ну-ка, давай. Снимай, снимай, снимай. Знаешь, ты вдавила. Ну, денацифікація є денацифікація. Що вдалося знайти за запитом денацифікація? Незрозуміла хуйня, вигадана хуйлом. А я по-вашому все равно не понимаю. Шаги мірят? А ти вже йдеш? Вміст холестерина в крові 5 мілимиль. Вміст гімна в організмі 100%. Я ж казав, що часи розумні. Мені якраз проблемки. С лишним весом. Тут онук мне еще один подарочек сделал. Может, тебе подойдет. Какой? Сокира. По-нашему. А по-вашему тебе пизда. Вітаю. Ви позбулися 80 кілограмів. Слава Україні! Слава нації! І піздець Російській Федерації! Не годен.